ось почали гасити пожежу. Дуже цікаво, дуже багато наші курсанти мають змоги побачити, навчитись. Це дуже добре, що роблять такі навчання і досить часто в нас. Передбачити ту чи іншу ситуацію, звичайно, слава. Це безпосередньо захисні дихальні апарати на стиснутому повітрі англійської фірми Scott. Обладнані відмінності безпосередньо їхнє, це те, що в них є маска панорамна з широким кутом огляду. Якщо порівнювати з іншими, маски трошки гірші. Ага. Якщо є наявність потерпілих, це що відбувається зараз, розкладається по кольорах відповідно від сектора ураження, розкладається сортувальний майданчик.